Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Чому актуальною, як це не прикро казати, але впродовж багатьох років тему корупцією, хоча якщо ми говоримо про неї, вона в фокусі журналістської уваги, це означає, що щось з нею таке відбувається, і це погано для неї, я сподіваюся. Отож, корупційні скандали останніх днів, такі найвідоміші, це одеський воєнком Борисов, чи от останні затримання і обшуки у пана Арістова, не затримання, а саме обшуки народного депутата, який відпочивав на Мальдівах. Це привід поговорити про корупцію серйозно. Вчора в президент у своєму вечірньому зверненні висловлював обурення. І у зв'язку з цим у нас Олександр Новіков, дистанційно, щоправда, поки що, але голова Національного агентства з питань запобігання корупції. Пане Олександре, вітаю. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Пане Олександре, оці останніми днями постійні корупційні скандали, які виникають і пробиваються в інформаційний простір, це початок якоїсь системної боротьби з корупцією і глобального, чи це просто час такий, що от посипалося, а потім заспокоїться? Україна системно бореться з корупцією з 2014 року, тому що без подолання корупції ми не переможемо в війні проти Росії. Ми впевнені, що під час війни пріоритети діяльності будь-якого органу державної влади мають визначатися в першу чергу президентом як верховним головнокомандуючим. І тому після того, як рішеннями РНБО, указом президента було введено в дію рішення РНБО про початок перевірки центрів комплектування, НАЗК спрямувала всі свої зусилля, 4 підрозділи НАЗК здійснюють перевірку керівного складу військкоматів. Але і до того ми системну роботу проводили до виявлення фактів необґрунтованих активів незаконного збагачення. Ну, так, але якраз цей воєнком Борисов став результатом журналістських розслідувань, і тому я зараз теж долучаюся до своїх колег, які вимагають від Верховної Ради повернути публічне і це електронне декларування, щоб журналісти могли перевірити статки цих депутатів так само і держчиновників так само, як це бачить НАЗК. Ви підтримуєте цю ідею? Без відновлення декларування ми не стримуємо корупцію, яка під час будь-якої війни отримує кращий простір для розвитку. Це найбільш системний інструмент довіри громадян до публічних службовців, довіри партнерів до України, а отже надання більшої кількості фінансових ресурсів і запобігання корупційним проявам. Тому що коли ти розумієш, що ти подаєш декларацію і декларуєш там все майно, ти просто не зможеш ніяк використовувати хабарі, якщо раптом ти будеш їх брати, і це системно стримує корупцію. Добре, але депутати у відповідь наполягають на тому, що в час воєнних дій це становить небезпеку для них, як для представницького органу українського народу, і тому, мовляв, не варто зараз відновлювати електронне декларування. Що ви на це скажете? В законі, поданому Давідом Арахамією, який ми підтримуємо, сподіваємося, на цьому тижні буде проголосований в першому читанні, 8071, передбачено, що ті особи, які беруть участь в захисті незалежності і територіальної цілісності України на фронті, ті особи, які перебувають на окупованих територіях, на територіях прилеглих до окупованих, не зобов'язані подавати декларації і дані про них не будуть публічні. Всі інші особи, які перебувають на вільних територіях, вони зобов'язані подавати декларації, але навіть є запобіжник тому, щоб ці дані були розголошені на сьогодні, це закритий доступ до реєстру декларацій. Відкривати доступ до реєстру декларацій чи ні, я сподіваюся, це питання якраз депутати врегулюють в законі. Але відновлювати обов'язок подачі декларацій – це вимога всього українського суспільства, меморандуму з МВФ і наших європейських партнерів. Інакше ми не почнемо переговори з ЄС про вступ. Ще одна цікава тема – це перевірка політичних партій, які отримують фінансування з державного бюджету. Це теж відповідальність наших антикорупційних органів. Як рухається тут ситуація? Ми можемо перевіряти ці партії наші? На щастя, 2 місяці тому Кабінет міністрів нарешті скасував карантин. Ми не могли приймати звіти політичних партій і перевіряти їх в зв'язку з тим, що з 2020 року в Україні був карантин. Однак все ще законом від 3 березня 2022 року, тим же законом, який забороняє нам перевіряти декларації і ліквідував обов'язок подавати декларації до певної дати, цей же закон забороняє
подачу і перевірку звітів політичних партій. Тому ми сподіваємося, що ці питання будуть два одночасно вирішені. Чому це важливо? Тому що в ході перевірок партій ми встановили, що окремі з них фінансувалися з коштів Російської Федерації або пов'язаних з нею осіб. Це пряме безпекове питання. Фактично, не вирішуючи питання подання і перевірки звітів політичних партій, парламент наражає на небезпеку всю політичну систему України, і вона до сих пір під загрозою впливу з боку Росії. І ще одне питання, оскільки ми з вами кілька місяців тому у цій же студії спілкувалися про те, що корупція, вона ефективно викорінюється не тоді, коли ловлять корупціонерів, а тоді, коли знищують поле для корупційних діянь. І наша антикорупційна стратегія, розрахована до 2025 року, мала би в цьому серйозно допомогти. Як вона зараз реалізовується, на якому етапі? Наразі Національне агентство розробило систему моніторингу виконання антикорупційної стратегії, вже введено в експлуатацію закриту частину. 17 числа, максимум 18 серпня, ми опублікуємо для суспільства, для журналістів, закликаю прискіпливо віднестись до даних про виконання антикорупційної стратегії, плану з її виконання, і кожен зможе зрозуміти, на якій стадії перебуває той чи інший захід. Чому це важливо? Тому що державна антикорупційна програма – це фактично план лікування, конкретний, з конкретними ліками нашої держави від проблеми з корупцією. А протилежністю корупції є доброчесність, а доброчесність – це ефективність будь-якої інституції, в тому числі Збройних сил. Тому це питання фактично нашої перемоги. Погоджуюся. Добре. Тоді чекаємо 17 серпня і публікації документа. Дякую, пане Олександре, що змогли вийти до нас в ефір. Олександр Новіков, голова Національного агентства з питань запобігання корупції, був з нами на зв'язку.